Швидка допомога привозить до лікарні трирічного хлопчика у важкому стані. Встановити діагноз одразу медики не можуть. Привезли дитя з підозрою на клініку гострого живота. Була неодноразова блювота вже в дитини. Дитя було зневожене, стояло питання про непрохідність. Лікарів насторожує отвір на животі малого, схожий на поранення гвістком. Що сталося з дитиною, родичі не пояснюють. Яким же був шок, коли рентген-знімок показав всередині маленького тіла справжня куля. Термінове оперативне втручання, зашивання ран, тобто пошкоджений був кишечник. В декількох місцях були, будемо говорити, пробоїни, отвори. От, прийшлося все зашивати. На даний час дитя знаходиться в відділенні інтенсивної терапії, знаходиться воно ще в важкому стані. Поки лікарі рятують життя малого Романа, за справу беруться слідчі поліції. З'ясовують, усе сталося у селі Гальчин Андрушівського району. Саме там, у будинку бабусі, хлопчик проживає з матір'ю та іншими братами і сестрами. Мешкає там і їхній дядько. Того дня вони усі разом відпочивали на березі місцевої водойми. У той час, коли діти бавилися біля ставка поблизу бабусиної хати, їхній дядько теж розважався. Стріляв із воздушки по горобцях, але випадково поцілив у рідного племінника. Принаймні, він так стверджує. Сам чоловік, кому належить гвинтівка, визнає свою вину. 20-річний Іван, дядько, що поранив племінника, від журналістів тікає городами. Бабуся хлопчика спілкується через зачинені двері. Запевняє, з дитиною все добре, а не викликали медиків одразу, бо нібито не було потреби. Думали, що воно трошки легше буде, а воно так вийшло. А Таня зараз вдома чи ні? Я не знаю, де вона. Вона була, де ділася, я не знаю. За те, що спричинив маленькій дитині тяжкі тілесні ушкодження, чоловікові загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. А от за зберігання зброї його не каратимуть. Зброя була вилучена на горищі під сіном. Це пневматична гвинтівка і дозволу, спеціального дозволу на її зберігання не треба. За недогляд за дітьми, що призвів до тяжких наслідків, можуть покарати і 33-річну матір хлопчика. Стосовно неї теж відкрили кримінальне провадження. Сім'я з 4 дітьми, наймолодшому з яких усього 7 місяців, не зовсім благополучна і перебуває під контролем соціальних служб. Піднімалося питання лікарською амбулаторією про те, що неналежно виховує мама своїх діток. Немає в чому купати дитину, немає достатньо в будинку харчування для такої дитинки, як 7 місяців. Медики, які патронують дитину, кажуть, зараз матір виправилася і претензій до неї немає. Та чому сина з кулею у животі одразу не показала лікарям, дивуються. Боялась, мабуть, так собі думаю. Відповідальність? Ну, звісно. У селі розповідають, хоча жінка не завжди може дати дітям лад, але їх любить. А те, що сталося, вважають нещасним випадком. Вони за дітьми дивляться, вони порядні люди. Ані де, за дітей не вживають, алкоголю не вживають. Не вони навіть, може, про це не знали, що таке сталося. Може бути таке. Ну, Діна за угла вийшла, не сяки там пам'ятають. Там. Цей випадок має стати повчальним для тих, хто бере до рук зброю, нехай навіть і пневматичну. Бо навіть невелика куля у безвідповідальних руках може наробити величезної біди.